Всім доброго дня! Сьогодні на огляді у нас літій залізофосфатний акумулятор, який трошки потовстів. Надулися пакети. 5 верхніх пакетів надулися, які з'єднані в одну паралель. Це 12-вольтовий акумулятор, тому тут 4 паралелі по 5 штук. Ці нижні нормальні, не надуті. А от верхні так надулися, що почало виламувати корпус. Я зараз покажу фотографії. Власник акумулятора розрізав цей корпус, дістав пакети, бо вони просто виламували цей корпус. Багато продається саме таких акумуляторів і на OLX, і на Промі, там, на різних сайтах, тому будьте обережні. Зараз поміряємо напруги. Я по BMS підключився через Bluetooth і побачив, що тут деякі групи мають напругу вже нижче 1 вольта. Цей акумулятор десь місяць не дозаряджався. БМС потрошку витягує енергію з нього, бо вона підключена, бачимо, там блимає світлодіод. Але БМС не мала би розрядити так сильно акумулятор. Явно в нього якийсь є саморозряд, напевно. Ну, а ці верхні пакети, то взагалі треш. Причому цікаво, що на пакетах є QR-коди і є протестована ємність. От в цього пакета 19,7 Ампер-годин, протестована ємність тут 19,71. І так на кожному пакеті пронумеровані щось там. Тому, скоріш за все, вони навіть тестувалися на ємність перед збіркою. Ці акумулятори купувались напряму в Китаї через якогось свого постачальника. Ну і так само їх можна придбати зараз в Україні, в наявності повно. Тут герметиком намазані дроти з силіконової ізоляції, м'якенькі. Тут навіть запаяно, але це не допомогло акумулятору. Акумулятор не має якоїсь певної торгової марки, принаймні ніде не вказано. Просто логотип, показано як з'єднувати, що допускається з'єднання в 40-вольтову систему. Власник від'єднав тут силові дроти, були підключені до БМС-ки, лише сигнальні для балансування залишилось і через які БМС-ка живиться. БМС має Bluetooth-модуль вбудований, додаток, можна заходити і підключатися, це зручно. І ми зараз відразу побачимо і через додаток. Можливо, якісь проблеми в нас були по самою БМС-кою, що там неправильно вимірювались напруги по коміркам, і через це був перезаряд. Ось такий додаток використовується до БМС-ки Xiaoxiang. Ось так виглядає додаток. Бачимо напруги по пакетах 0,87 вольт, 1,42 вольта. 0,86 – це оці 5 пакетів надутих. Але ще бачимо, є така сама група пакетів з напругою 1,42 вольта. Можливо, за цей місяць, який не було заряду, акумулятор сильно розрядився, що тут напруга впала до 1,42 вольта. Але цікаво, чому БМС не перейшла в режим енергозбереження, чому продовжує працювати з такими напругами. Зараз перевіримо фактичні напруги по пакетах. 0,7 вольт виходить на самих нижніх пакетах. 0,72, причому по БМС бачимо 0,86 вольт. На другій групі 3,25 вольт. На БМС відображається, як зрозуміти, 1,42 наступна має бути, а тут 1,45. Значить, порядок не такий. Значить, 3,25 це тут, де 2,89 відображається. Я щось не розумію, можливо, тут можна калібрувати напруги по коміркам. Здається, власник щось таке казав, що він там, можливо, якісь коригування вносив в напруги. Дивіться, 3,28 вольт на вздутих пакетах. Найбільша напруга. Значить, є вірогідність, що вони були просто перезаряджені. Бо відображається 3,3 вольта, то 2,96. Якщо вони були не збалансовані ідеально, і напруга БМС-ка некоректно їх відключала, не при тій напрузі, то і таке може бути. Цікаво. Зараз підзаряджу пакети, які мають нижче 3 вольт, щоб вони не були розряджені. Цей пакет і ще там один. І буду думати, не знаю, в ідеалі треба було би розбирати і тестувати по кожному пакету окремо, яку він ємність має. Але поки що не знаю, чи буду саме так робити. Можливо, оці здуті пакети, звісно, вже їх використовувати не можна. А можливо, поставлю на тест по групам все-таки. Якщо вони більш-менш будуть тримати напругу, не буде великого саморозряду, то, можливо, потестую по 5 штук в паралелі, скільки вони будуть видавати ємність і чи можна їх далі використовувати. Ну і питання по калібруванню напруг БМС поки що залишається відкрите. Зараз от заряджаю першу групу пакетів.
До речі, дуже швидко напруга виростає. Струм 10 А. Досить швидко виростає напруга вже 2,9 вольт. Просто якщо в акумулятора є ємність, то напруга навіть від 2,5 вольта до 3 вона не буде так швидко виростати. Але дійсно тут же ж у нас напруга то насправді 2,4 вольти, а там 3,1. Тому якщо власник заряджав зарядним пристроєм, який видавав там 15 вольт, наприклад, міг перезарядити акумулятор, то, ну дивіться, 3,1 вольт, 2,45. Що це за чудо? Бачимо, напруга вже 3,4 вольти, а по факту 2,6. Ну тут взагалі щось або відкалібровано неправильно. Дивіться, 2,62, там уже 3,45. Акумулятор, значить, взагалі не використовувався, ну, бо напруга по БМС дійшла до 3,65 вольт, відключить і все. Щось дуже дивне. Друга група пакетів по факту 3,25, там 2,9 вольт по БМС. Третя група пакетів 2,54 по вольтметру, по БМС 2,48. Ну, типу, тут ще воно понизу якось більш-менш правильно відображається, а поверху невідомо. Ну, а на третій, відповідно, 3,3 по факту, а по БМС 2,96. Значить, є велика вірогідність, що ці пакети перезаряджалися. Але що цікаво, по додатку я не бачу параметрів калібрування напруги. От сюди потрібен якийсь доступ спеціальний. Параметр Basic Information. Тут у нас по калібруванням також немає. Я просто з цим додатком ще не працював, тому не знаю, як тут калібрувати напругу. Але щоб відкалібрувати, треба ввести якийсь пароль. То звідки він у власника? Можливо, власнику виробник надав пароль. Не знаю, десь 3,64 вже напруга, а по факту максимум там 2,95 вольт, навіть менше. Ось такі дива. При 3,75 вольт БМС відключила на заряд Charge, бачимо, OFF, аж 3,75 вольт. Ну нехай, це знову ж таки значить, що БМС типу працює, просто неправильно відкалібрована напруга, бо по факту там не більше 3 вольт на комірці. І, до речі, оця група пакетів досить добре бере заряд. От якщо фактично міряти напругу, хвилин 10 вже відбувається заряд, 2,9 вольт. Потроху, плавно росте напруга. Значить, ємність там є. Хоч акумулятор був розряджений там, до 1 вольти чи менше, але все одно заряд бере. Тому треба буде тестувати на ємність і розібратися із калібруваннями напруг БМС, бо вже відображається 3,84 вольти. Це встановив трошки ранішу версію. Вкладка Control доступна, але тут немає по калібруванню нічого. Дивно. І з власником спілкувався, він сказав, що дійсно він робив калібрування по напругам, що в нього в вкладці Control було більше параметрів, можна було калібрувати напругу по кожній комірці. Тому, скоріш за все, він зробив неправильні калібрування. А питаю, від чого він відштовхувався, коли калібрував напругу. Він не тестером заміряв, а просто дивився загальну напругу на акумуляторі ділив на 4 і виставляв таким чином комірки. Ну, а то, що якісь комірки могли виходити за межі, це він не враховував. Тому треба зробити калібрування, бо неправильно відображаються напруги. Встановив ось таку версію додатку 3.1. Це більш старіша версія. Виглядає по-іншому трохи. Видно напруги по коміркам, але так само не бачу параметрів по калібруванню напруги. Тут вже доступно більше параметрів. Є параметр Setting меню. Тут задаються базові налаштування по акумулятору, ємність акумулятора, напруги перезаряду, але немає калібрувань. Зараз я покажу. Завантажаться всі параметри, які і виставлені параметри, і які можна виставити. Але напруги калібрування я тут не бачу. Багато різних параметрів, треба буде їх ще всі перевірити. Стан батареї, battery voltage, але лише можемо подивитися, якби статистика по коміркам. Калібрування не бачу тут. Function settings тут задаються, просто перемикачами можемо вибрати і відключити певні параметри. Ось, до речі, модель встановленої БМС в акумуляторі JBD DP04S007. Заявляють, що ця БМС на 100 А зарядний і розрядний струм, і балансування, здається, до 90 мА, пасивне балансування. Давайте внутрішній опір перевіримо акумуляторів. Значить, почнемо із першої групи пакетів 0,6 мА. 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 0
0,62. Це вимірюю, відповідно, не по одному пакету, а по 5 штук в паралель. Тут 0,85. Напруга різна, але я не думаю, що вона там сильно вплине на значення. Тут також 0,8. І вздуті 20 мільйон, 21 мільйон. Це дуже багато, значить, нічого гарного з них точно не вийде. А якщо вони надулися, то вже сміття. Ну і виходить, у нас є трошки розбіжність по опору. От ця група пакетів найкращий результат показує 0,6 мільйон, а дві середні майже однаково по 0,80, 0,87 мільйон. Доводиться використовувати iPhone для калібрування напруги. Встановив додаток для iPhone, от він 1.5.6. Це остання версія. Зайшов під своїм аккаунтом, і все одно от мого аккаунта немає доступу до розділу Control. Якісь, напевно, ще надаються права. Не знаю, нічого на пошту не приходило, не бачив. І от це мені власник відказав, що в нього iPhone, і оцей додаток я встановив такий само, під моїм аккаунтом не хоче, не пускає. І під аккаунтом власника зараз вдасться відкалібрувати напругу. Ось зайшов під іншим аккаунтом, і тут Control вже доступно, і доступні всі кнопки, в тому числі калібрування струму, калібрування напруги. Ну як так, не знаю. Я на Android встановлював купу різних додатків, пробував під своїм аккаунтом, під аккаунтом власника. І в мене немає цих меню і все з Android. Лише з iPhone вони доступні. Чому так? Це перший раз, напевно, в житті, коли мені реально знадобився iPhone для того, щоб налаштувати якісь параметри, встановити додаток. Так, відповідно, заходжу в меню Voltage Calibration, бачимо напруги кожної комірки, групи пакетів і можемо задати, відкалібрувати. Починаємо з першої групи пакетів 3097 вольт. Вводжу 3097, підтвердити. Так, бачимо напруга 3096 зараз. Друга група 3253. Третя 3214. Третя не так сильно відрізнялася, але 0,1 вольт відмінність є. І остання група пакетів 3258. Ці, які надуті. Перша група комірок 3097. Друга 3251. Третя 3213. І остання четверта 3256. Зараз відключу живлення з BMS і подивлюсь, що вона зберегла ці налаштування. Перезавантажив BMS, перезавантажив додаток, напруги нормальні, такі, які є по факту. Потім перевірю ще напруги, коли комірки, пакети будуть заряджені по верхній межі 365 вольт, і по нижній так само перевірю 2,5 вольти, чи не буде розбіжності. Зараз хочу поставити на тестування по групі пакетів цю три групи, крім тих, які роздуті, подивитися, яка фактична ємність буде. І буду тестувати саме по 5 штук в паралель. Не буду поки розбирати, по одній тестувати, це багато часу займе. Якщо кожна ця група видасть свій номінал, то в принципі буду тоді з ними працювати. Можливо, так переберу акумулятор, щоб відкинути ці вздуті комірки. Замість них 5 штук нових немає, щоб підкинути. Але можна буде перебрати хоч якось для цієї останньої групи, витягнути по одному пакету із кожної групи. І там залишиться ще 3 зайві пакети. Типу маємо зараз 15 пакетів, які начебто більш-менш. Залишилось протестувати їх по ємності. Одного пакету не вистачає, щоб перезібрати акумулятор 4х4, 16 комірок. Підключив для тестування першу групу пакетів. Не дуже зручно там підключатися, але якось підключився крокодилами. Дозаряджаю, значить, зараз до 3,65 вольт. Струм відключення 1 А, 30 хвилин очікування і потім розряд 40 А струмом до 2,5 вольт, потім заряд. Подивимось, скільки віддадуть. Думаю, для цих пакетів 40 А це нормальний струм, тому що з заводу вони мають ємність, можна сказати, 100 Ах, і це виходить менше, ніж 0,5 С. Тому, думаю, все добре. Ці не знаю, чи буду тестувати, подивимось. Можливо, на вулицю десь винесу тестер, протестую, бо вдома, чесно кажучи, трошки страшно заряджати такі акумулятори. Ось відбувається заряд цієї першої групи пакетів. По графіку заряду, я думаю, тут чітко всім видно, що це літій зрізофосфат. Крива ця спочатку різкий підйом напруги, потім в кінці заряду різкий підйом напруги. Щоб ніхто не писав, там, що це літій НМЦ, можливо, якісь літіонні акумулятори, це саме літій зрізофосфат, по графіку чітко видно. Але хотів не це показати. Дивно, що струм був 40 А, потім
почав спадати, і він мав би спадати плавно до 1 ампер, виставлено у мене зараз по циклічному тесті. А в якийсь момент він починає рости. Типу, що зарядний струм виходить, зараз іде на нагрів акумулятора. Що акумулятор почав просто його в саморозряд пускати весь. Типу, в цій точці в нас було 15 ампер, навіть трошки менше, 14,95. І струм почав рости до 16 ампер вже доріс, причому росте далі. І питання, чи заряджати далі з таким струмом акумулятор. Тому що акумулятор має заряджатися також по падінню струму. Взагалі по даташитах вважається нормальним, коли струм зменшується до 0,1С, якщо не помиляюся, або 0,05С. Типу для 100 амперного акумулятора до 10 ампер або до 5. І тоді заряд вважається завершеним. І коли акумулятор нормальний, то зазвичай графік струму йде просто вниз. І він доходить там, до 1 ампера, до 0,5, падає майже до 0. Це нормально. Навіть при напрузі 3,65 вольт. Ця напруга вважається нормальною і робочою для літій-залізофосфата. Якщо б знизити напругу там до 3,5 вольт, можливо б струм би не пішов би вверх. Але тут таке враження, або є саморозряд цих пакетів, тому струм у нас зараз йде просто на нагрів, почав йти на нагрів. Відчувається трохи нагрів, градусів десь 35. Під час заряду вони нагрівалися і далі, напевно, будуть нагріватися. Не знаю, ще трохи почекаю, але бачите, як небезпечно залишати під зарядом такі акумулятори, якісь тестові. Струм хаотично може почати рости, і просто вся енергія буде йти в нагрів. І це може призвести навіть до пожежі, якщо не контролювати температуру. У мене тут ніяк температура не контролюється, я просто заряджаю і все контролюю напругу і струм. Цікаво, що в ЗКЄ немає ніяких температурних датчиків до акумулятора. Бажано би контролювати, щоб якщо акумулятор перегрівається, щоб ЗКЄ відключило заряд. Покажу зараз через тепловізор, як нагрівається акумулятор. Видно, нижня частина 37 градусів. Струм, до речі, зупинив зростання. Можливо, акумулятор зараз насититься і піде знову вниз, спадання струму. Завершилось тестування першої групи пакетів. Віддали вони на розряд 92,92 Ампер години, 294-295 Вт годин. Дуже цікавий графік вийшов такий. Типу, спочатку струм зріс, і потім все-таки спав, але дуже довго було це спадання струму, бачимо, із 2 годин до 6, типу десь 4 години. І, скоріш за все, в цей момент акумулятор брав частину енергії на нагрів, тому що на заряд взяв він 98 Ампер годин, а віддав 93, причому був заряджений, трохи він був заряджений, бо напруга, бачимо, починалась від 3,1 вольт. Тому там ще якісь 3-4 Ампер години були. Десь він взяв на заряд 100 Ампер годин, а віддав 93. А на наступний цикл вже він взяв на заряд 94 Ампер години. Це було до спадання струму 10 Ампер. І дивіться, як струм різко впав. До 10 Ампер далі відключився заряд, але не було цієї полки, як тут, такої плавної. Струм різко впав. Тому є думка, що акумулятор тут насичувався струмом, наситився, можливо, через те, що акумулятор мав систематичний недозаряд. Він один раз наситився струмом, а можливо, то, що був сильно розряджений, і наступні рази вже струм буде різко спадати, як і має бути для літіонних, літій-залізофосфатних, NMC акумуляторів. Отакий графік має бути заряду. Ставлю другу групу пакетів на тестування, подивимося, що буде там. Друга група пакетів завершилось тестування, віддали лише 76,5 Ампер години. Бачимо, струм більш плавно спадав, ніж на першому пакеті. Не було підйому струму, він просто плавно спав до 1 Ампера і відключився. Тут провал був у мене щуп, вимірювання напруги відпав, але на значення в Ампер-годинах це ніяк не вплинуло. Я його відразу поцепив, там 10 секунд був провал. І 243 Вт години. Такі поки дані виходять. 92 Ампер години, 76. Різниця просто колосальна. Але і опір нам, в принципі, про це вказує, що тут 0,62 мОм. Чим менший опір, тим краще. А тут аж 0,85. Відповідно, тут не могла бути однакова ємність. Тому третя група пакетів, можемо так подумати, скільки вони віддадуть. Я думаю, десь 80 Ампер годин. Може трошки більше віддадуть, бо опір трохи менший, ніж в цієї групи пакетів. Тому навіть не знаю, можливо і доведеться кожен пакет ще окремо тестувати по ємності, або
так розібрати, щоб протестувати по опору кожен пакет і підібрати по 4 штуки чи по 3 в паралель, щоб загальний опір був однаковий у кожної групи пакетів. І в мене, до речі, таке враження, що ці пакети, вони все-таки бувші використані, бо, бачите, от під скотчем видно, що був оцей якийсь чорний герметик, бо в самому корпусі його ніде немає. Такі наче сліди, отут якийсь клей. Це все-таки, скоріш за все, пакети, які вже десь використовувалися. І, до речі, якщо розшифрувати оцей QR-код, то він нам показує, що дата виробництва 2020 рік. Тому цілком вірогідно, що ці акумулятори вже не нові, встановлювалися з самого початку сюди. Завершилось тестування, такі результати 92,9, 296 Вт-годин. По ємності, бачимо, я не вгадав, лише ця група пакетів відрізняється по ємності, тут у нас більш-менш непогано виходить, а різниця по опору може бути навіть в тому, що у нас тут підключення з'єднання виконано не припайкою, а просто такими пластинами. Ця пластина вжимається до цієї за рахунок болтів, і контакти зжимаються. Це такий непоганий варіант, в плані можна перебрати, замінити якісь пакети, не треба нічого випаювати. Але не знаю ємність кожного пакету окремого. Бачимо, ємність суттєво відрізняється в цьому другому і третьому, наприклад. І тому є думка, можливо, все-таки розібрати цей акумулятор і потестувати на ємність кожен пакет. Тому що підібрати однакові по ємності буде... Можливо, по опору воно і покаже, коли ми кожен пакет окремо опір виміряємо, або, наприклад, 2 вимірять з найбільшим, найменшим опором, поміряти їх на ємність, і відносно цих даних вже робити висновки по ємності інших пакетів. Не знаю, який варіант я виберу. Скоріш за все, протестую кожен пакет на ємність. У мене вони зараз всі заряджені. Ну і то, що у нас лише 15 пакетів, більш-менш нормальних, треба або докуповувати ще один пакет, 16-й, для збірки 4х4, або 3 пакети з найменшою ємністю відбракувати і тоді зробити збірку 4х3, 12 штук. Все, розбираю. Ці пакети я ще потестую на ємність заради інтересу. Зняв верхні пластини, ось так виконується з'єднання від пакетів. Не знаю, чи вони переживуть перезбирання ще, ну, сподіваюсь. Зняв верхні 2 пакети, а на одному пластина відвалилася. Ну, причому таке враження, що вона наче була відвалена. Ну, пакети роздувалися, можливо, воно тоді ще перегнулося. До пакетів приварено якимось таким чи лазером. Щось таке схоже. Воно просто в місці з цієї приварки відвалилося. То про які 100 Ах може йти мова, якщо в 6-му місяці ті, хто збирали ці акумулятори, тестували їх, і ємність була 19,8, 19,2. Явно 100 Ах не буде. Тому є велика вірогідність, що це пакети, які вже десь використовувалися. Взагалі така дивина виходить. Бачимо різні QR-коди на акумуляторах. Наклейки про тестування однакові, там з різницею в 1 день. А дата виробництва цих акумуляторів з різницею більше 1 року. Цей пакет виготовлений в кінці 2020 року, а оцей пакет виготовлений в 7-му місяці 2019 року. Представте, акумулятори, які збирали у 6-му місяці 2023 року, використовували пакети 2019 року. Це всі надуті пакети, 5 штук, і лише на одному QR-код 2019 року. Типу вони всі надуті, значить вони всі отримали перезаряд. Не проблема саме в тому, що там рік випуску, а надулися вони через перезаряд. Але знову ж таки, скільки вони вже відпрацювали, треба знайти буде технічну інформацію, бо по розшифровці QR-коду не вказано, скільки ампер-годин. Це дуже якісь старі пакети, напевно. Вони використали пакети мінімум 3 видів. Із таким чорним QR-кодом, із таким, і з таким. Це за 7-9 місяць 2020 року пакети. І причому бачимо такі сліди якогось чи то картону, клею, явно не нові. Бо у виробництві цього акумулятора не було використано таких по кольору матеріалів. Я не знаю, чи інформація з QR-коду вона відповідає дійсності, але дуже схоже, що вони саме у 20-19 року ці пакети. Навіть зустрічаються екземпляри із ємністю 19,07 Ах. Ще такий 3-й чи 4-й вже вид QR-коду. Дивіться, який в нас діапазон опорів. Від 2,05 мОм, 4,9, 6,96 і 8 мОм навіть є. Це жах.
Це просто сміття. Всі ці пакети, навіть ті, які 2 мільйома, рік виробництва 10-й, це жах. Перевірив опір оцих надутих акумуляторів: 120 мільйом, 106 мільйом, 117 мільйом, 99, а тут 0,25 Ом. Не мільйом. Найбільш надутий. Переміряв ще раз опір. Спочатку вимірював просто на контактах, на приварених. Але контакти додають ці пластини опір десь 0,5 мільйома, тому перевіряв на фактичних клемах пакетів. Бачимо, як вони десь були просто видрані скудись, відрізані, відшматовані і потім якимось чином приварені, аж перегоріло. І по факту десь на 0,5 мільйома менший опір самих пакетів без оцих з'єднань. Бо на з'єднаннях може бути втрата різна опору, в залежності від того, як воно приварено. І щоб бачити саме опір пакетів, переміряв. Протестував перший пакет на ємність, у якого опір 1,43 мільйом без клем, з клемами 2,05 був. Віддав він 19,1 Ампер години. Ось бачимо це значення. Тестував струмом 10 Ампер. 0,5 С виходить для даного акумулятора приблизно. Цікаво ж, скільки тоді видасть 7,5 мільйон акумулятор без урахування клем. Думаю, набагато менше буде. Завершилось тестування цього пакету з опором 7,5 мільйон. Віддав він 10,7 Ампер години лише. Для цього акумулятора розрядний і зарядний струм 10 А це трошки забагато, це виходить 1 С. Але я всі пакети буду тестувати просто з таким струмом. Можливо, якщо зменшити струм до 5 А, він видасть десь 12 Ампер годин, я думаю, не більше. Тому протестую всі ці пакети на ємність. Не буду показувати це в відео, просто покажу вже в виді таблиці, які результати вийшли. І вже скомпоную якимось чином, щоб отримати максимально однакову ємність на 4 групи. Можливо, в якійсь групі буде 3 пакети, а в якійсь 4, наприклад, в залежності від фактичної ємності пакетів. Ще один пакет вирішив показати. З опором 6,4 мОм віддав лише 6,78 Ампер години на розряд. Ось значення, зараз він дозаряджається. Це ж жах взагалі. Виходить, я думаю, вони їх не тестували навіть. Може, по опору перевірили приблизно, щось там понаклеювали, якісь наклейки, бо не може ємність так сильно впасти, я не вірю в це за один рік, при тому, що циклів небагато було користування. І виходить, все, що більше 4 мільйон, це фактично мертві вже пакети. Так і виходить, що в другій групі пакетів у нас стояло ці 2 найгірших пакета і 3 нормальних. 3 по 19 Ампер годин, приблизно там 60, 70, 76. І ми так і отримали 76. Я допускаю, що для другої групи пакетів також можливо був перезаряд, бо неправильно відкалібрована напруга по БМС була для другої групи пакетів і для останньої, 4-ї також. Тому може бути, що був і тут перезаряд, і певні пакети втратили свою ємність, опір збільшився, але не впевнений, тому що лише 2 пакети, ємність трохи впала, тобто ми точно отримали загальний опір 21 мільйон, по 100 мільйон на кожен пакет, і всі пакети були надуті, там був точно перезаряд. А тут я не думаю, мені здається, просто все-таки такі погані пакети, які вже відпрацювали свій ресурс. Протестував я всі пакети на ємність і на опір, вказав, який опір, бачимо, дуже відрізняється. 1,29 мільйон, 4 мільйома, 6, 7. І ємність також різна. Причому для оцих 2 пакетів, які найгірші, якщо тестувати струмом 10 А, пакет видає 6,78 Ампер годин. Якщо струмом 4 А, от зараз я протестував струмом 4 А, пакет видав 13 Ампер годин. Бачимо, як у нього плавно знижається напруга. Явно такий проблемний пакет, на невеличких струмах він ще видає, а при збільшенні струму вже у нього ємність дуже сильно втрачається. А причому для цього пакета, що струм 10 А, що 4 А, ємність незначно змінилася. Спробував згрупувати з такими даними, як тут отримав, і не дуже вдається розбити 15 пакетів на 4 групи, ємність не однаково виходить в різних групах. Тому є вірогідність, що ці 2 пакети не буду взагалі використовувати. І, до речі, ці пакети вже мають певне надування. Особливо видно по цьому, зараз покажу. Ось цей пакет гірший. І видно, що він по товщині товщий, ніж оцей пакет. Цей такий плоский, у нього реально немає ніяких виступів.
А тут він вже так трошки надувся, і навіть відчувається на дотик, що є невеличке вже надування. Це якраз два пакети із цієї другої групи, в якій було найменша ємність. І бачимо, якщо у нас цей пакет, наприклад, видавав 6,78 Ампер-години, то тут ємність загальна була б 70. А якщо меншими струмами тестувати, ємність трошки більша, і, відповідно, вже було б 76 Ампер-годин. Такі результати, тому, скоріш за все, оці два пакети я не буду використовувати. І ще один, який має найменшу ємність або найгірший опір. Ось два кандидати: 4,04 мА 1597 Ампер-годин і 4,5 мА 1778. Але, скоріш за все, оце я залишу, він більшу ємність видав. А тут менше 1597, і я його не буду також використовувати. Із 15 пакетів залишиться 4 групи по 3 пакети. 12 пакетів візьму в роботу. Використовувати, наприклад, ці пакети, потім ще докупити якийсь, наприклад, один ще схожої ємності, там на 10 Ампер-годин. Я думаю, не варто, бо реально вони вже також помирають. Якщо вони підуть, наприклад, в коротке замикання ці пакети, то вони потягнуть за собою ще інші пакети, які ще трошки попрацюють. Не хотілося б, наприклад, взагалі використовувати ці на 4 мільйоми. 4 мільйоми і 4,5 їх взагалі також прибрати, але тоді кардинально не вистачить, ще прийдеться відбраковувати. Тому 4 групи по 3 пакети будуть давати десь по 50-52 Ампер-години. Буде така ємність акумулятора. І 100 Ампер-годин зробимо 50 Ампер-годин. Але і з самого початку, я думаю, там 100 Ампер-годин не було, враховуючи, як вони писали по 19, там Ампер 95 було в кращому випадку, 95 Ампер-годин. Дозаряджаю роздутий пакет, вибрав один найкращий, але струм сильно він не бере. Ну, подивимось, може він заряджений. Глянемо, скільки віддасть Ампер-годин на розряд. Пробую розряджати струмом 2 Ампера. Я думаю, що більше для цього акумулятора не варто виставляти. І розряд буде до 2,5 вольт. Запускаю. Бачимо, як різко напруга провалюється на ньому, 3,33 вольта. Тестування завершилось. Віддав даний пакет 3,8 Ампер-години. Запропонував чату GPT, щоб він згрупував мені комірки з однаковою ємністю. Але, чесно кажучи, не дуже він успішно це робив. У нього, хоч йому давав задачу, щоб всі комірки він використав, він міг певні не використовувати, або по 2 рази використовував. Такий, не дуже він такий розумний, хоча задачі начебто і правильно ставив. Фінально він зробив мені там підбірку. Я вказав, щоб він зробив підбірку з використанням всіх 15 комірок. Він там підібрав певні комірки і потім уже з 12 комірок, щоб не було в нас цих найменших по ємності. І все одно він трошки там помилився, і я вручну підібрав більш оптимально. Це те, що він приблизно мені підібрав, і потім я вже вручну підкоригував. Значить, якщо використовувати всі пакети, то вийдуть у такі ємності по групам 68-32, 68-67, 58-32 і 67. Різниця виходить у нас там в 10 Ампер-годин. Мінімальні пакети, мінімальна ємність буде 58 Ампер-годин. Відповідно, чи є резон так використовувати, коли все одно по мінімальній групі пакетів буде акумулятор розряджатися, більше він все одно не віддасть. Ця група провалиться по напрузі і все. І плюс у нас будуть ось 1597, 13 Ампер-годин, 10, оці слабі пакети використані. Тим паче, що цей пакет дає 13 Ампер-годин, але якщо навантажити його більшим струмом, він віддає 6 Ампер-годин. Тому вирішив перегрупувати під 4 групи по 3 пакети. ChatGPT мені підібрав, і все-таки вручну я трохи переформатував. Дуже близькими значеннями по ємності: 55,8, 55,38, 55,86, 55,65. Типу, ємність акумулятора загальна буде 55 Ампер-годин. Ця у нас буде, цей пакет, ця група пакетів буде найменшу ємність мати, по ній, скоріш, буде відключення під час розряду. Якщо ми опустимось до такої напруги, але бажано, щоб БМС не відключалося, саме там інвертор відключав розряд. Значить, буду використовувати от таку збірку, і по результату ми тут отримуємо майже 55,5, можна рахувати, 55 Ампер-годин, тут 58. Різниця в 3 Ампер-години, якщо ми використаємо всі пакети. Не така велика різниця по ємності, але тут у нас будуть оці 3 слабенькі пакети, які можуть з часом зробити акумулятор, що він буде погано тримати струм, може бути і КЗ по тим пакетам, або підвищений саморозряд, тому все-таки краще їх не використовувати. Перезібрав акумулятор, в кожній групі вийшло по 3 пакети. Вони нерівномірно розмістилися, прийшлось додавати автомобільну шумоізоляцію, щоб компенсувати висоту цих недостаючих пакетів. І не вийшло розмістити їх однаково, тому що деякі загиналися вниз, деякі вверх.
цими контактами, щоб їх там не перегинати. Тому якось так. Не дуже гарно, не дуже симпатично, але працювати загалом має. Підключив БМС-ку, встановив. Зараз покажу по параметрам, там деякі вніс зміни. І буду тестувати вже. Дозаряджу його, подивимося, як балансир працює. І під навантаженням протестуємо. Температурний датчик розмістив між пакетами. Нехай вимірює температуру. Пакети, до речі, сильно не стягував, бо мінімальне на них зусилля і вони починають прогинатися. Взагалі, стискання для таких пакетів, якщо чимось великим по площині стискати, якимось металом, то ще можна за рахунок скотчу. Це взагалі нереально. Підзарядив трохи акумулятор лабораторником. Бачимо, напруги приблизно однакові, деякі трохи вище виставлені. Межа виставлена на 3,4 вольти початку балансування. От четверта група пакетів зараз активно зливається. Ну і так само із третьої, і з другої групи пакетів. Зараз подивимося струм фактичний по кліщах. Ось бачимо струм по четвертій групі пакетів. 100-110 мА. Скидає напругу і потім вимірює в проміжках між скиданнями струму. Трохи підкоригував параметри. Напругу перезаряду виставив 3,65 вольт, тому що власник, скоріше за все, буде заряджати окремою зарядкою, яка не відсікає по напрузі. Вона там може заряджати десь до 3,7 вольт, 3,75 навіть на комірку. Тому виставив 3,65, нехай БМС на такому рівні відключає, щоб не було перезарядів. Нижня напруга 2,5 вольта виставив, але інвертор там, скоріш за все, раніше відключиться. Температури трошки підкоригував для заряду 50 градусів і для розряду 55 градусів також встановив. Для розряду мінус 20 може бути. Струм заряду обмежив 60 А. Для цих пакетів в такому зараз складі краще не перевищувати. І розрядний струм 80 А. Виходимо, що тут 20 А на один пакет можна, це максимум розряджати. Типу 60 А навіть бажано не перевищувати. Ну, але встановив так, 80 трошки запасом, щоб при невеличких перевищеннях не відключала БМС-ка. І всі інші дані, тут майже я нічого не чіпав, деякі параметри, можливо, змінив, вже не пам'ятаю. Зараз дозаряджаю, бачимо струм 3,6-3,7, на лабораторнику 3,7. В принципі, досить точно вимірюється. І ще декілька слів, от як можна відбалансувати такий акумулятор з пасивним балансиром, але якщо у вас є БМС, ви бачите напруги, якщо у вас дуже сильно розбіглися напруги по пакетам, і в такому звичайному режимі не вдається відбалансувати, ставите струм заряду по лабораторнику на дуже невеличкому рівні, бажано меншому, ніж струм балансування. У мене зараз працював захист. 3,65 вольт таки виставлено. Типу, виставляєте струм заряду десь 50 мА, 100 максимум, коли от саме до верху доходить. І щоб лабораторник постійно підзаряджав слабі пакети, а верхні будуть зливатися балансиром. От як тут бачимо, ці 3,65 вольт, цей пакет буде зливатися, ці зливаються також, а цей, відповідно, буде потрошку підзаряджатися. І через певний час, може там година, дві або й більше, в залежності від того, який дисбаланс, воно підрівняє. Не так швидко, як з активним балансиром, але в принципі можна відбалансувати. На гібридному інверторі краще за все такий акумулятор балансувати за рахунок еквалізації. Встановити напругу, виходячи десь 3,6 вольти на одну комірку. І мінімальний струм, щоб навіть якщо БМС буде відключати, щоб з інвертором нічого не сталося, він буде просто вмикати, вимикати, заряд вмикати, вимикати, але струм заряду буде невеликий, і це для нього не буде проблема. І батарея буде потроху балансуватися. На наступний день помітив, що є певний дисбаланс. Хоч пасивний балансир і працював, але все одно є невеличка розбіжність між пакетами. Можливо, навіть різний саморозряд у певних пакетів. Тому вирішив додати активний балансир конденсаторний, я не пам'ятаю, на 1 А, здається він, типу такий найдешевший. Сюди підключу ще кнопку, виведу її назовні для включення балансиру. Можливо, він не завжди буде включений, коли там буде потреба, власник буде включати його, і він буде там вирівнювати чи під час заряду. Під'єднав до клем пакетів його, поміщу у термоусадку, і, в принципі, я думаю, не завадить додатковий балансир. Підключив акумулятор до інвертора, протестувати під навантаженням. Бачимо струм, це холостий хід інвертора 1,1 А. Підключаю навантаження, там десь Вт 500. 49 А, бачимо тут 45,6. Я, напевно, трошки відкалібрую струм.
Запустив таймер і подивимось, як буде знижатися напруга і наскільки вистачить акумулятора напруги по групам пакетів. Ну, перша група трошки більше всіх провалюється, 397. Такий струм трошки забагато для такого акумулятора, для таких пакетів. На кожен із них виходить приблизно по 15 А навантаження на кожен пакет. Ну, але давайте в таких екстремальних умовах протестуємо. Відкалібрував струм, бачимо 50 А, а без навантаження 1,1, 1,2. Цілком нормально. Ну і так, рекомендація для власника, якщо буде дивитись це відео, розряджати десь 20-30 А – це максимальний струм для цього акумулятора. Типу 200-300 Вт, якщо 12-вольтовий інвертор, по виходу інвертора. Типу якийсь там холодильник, телевізор, котел, можливо, щоб такого нічого суттєвого не було. Пройшло 53 хвилини. Ось такі напруги по пакетах 3,03, 3,09, 3,09, 3,1 вольт. Перша група пакетів найбільше провалюється, можливо, там найгірший опір. По опору я не підбирав, тут немає просто що підбирати. По ємності підібрані пакети. Але загалом нормально. 52 ампера струм. Далі вони вже будуть більше розбігатися, але все одно розрядимо до 2,5 вольт. Подивимося, що БМС-ка відключить. По нагріву, до речі, БМС-ка нагрілася десь градусів 45, а пакети, в принципі, холодні, там градусів 35, можливо, не більше. Сильно не нагріваються. Ось такі напруги по пакетах вже. Працює 1 годину і 2 хвилини. Зараз БМС-плата відключить. В принципі, цілком нормальний розряд. Перша група пакетів найбільше падає напруга, але не критично. Не критично. Зараз БМС-ка відключить. Струм, до речі, зростав до 55 А. Це вже почав знижуватися. Напевно, інвертору мало напруги і він скидає потужність свою. Все, БМС-ка відключила. 2,5 вольта ставлю на заряд. Ну і, до речі, хто не бачив, як швидко напруги відновлюються, от щойно БМС відключила і бачимо, як напруги самі відростають. До 3 вольт вони дійдуть. Перша група пакетів може і не дійде, а друга, третя, четверта дійде до 3 вольт. Зарядив акумулятор. Спочатку активний балансир не підключав, але потім підключив. Все-таки без балансиру трошки напруги розбігаються, пасивного балансиру не вистачає. Різні у нас акумулятори, пакети по ємності, по опору трохи відрізняються, тому бажано буде використовувати їх з активним балансиром. Зараз отакі напруги бачимо по пакетах, відмінність невелика, 0,016 вольт і потрошку зменшується, балансир балансує і через там буквально хвилин 10, я думаю, він все підрівняє в ідеал. Тому бажано цей акумулятор буде використовувати з активним балансиром, можливо, лише під час заряду його вмикати, а можливо і завжди буде включений і завжди балансувати. Ну, це вже власник подивиться, як буде краще. До речі, цей активний балансир на 1 А я перевірив у замовленні, коли його замовляв. І фактично міряв кліщами, був струм щось 0,9 А. В залежності від розбіжності між різними пакетами по напругам, струм може бути 1 А, а може зменшуватись, якщо розбіжність невелика між пакетами. Ось бачимо, пройшло буквально пару хвилин ще, і вже розбіжність 0,011 вольт. Ну, майже в ідеал вирівняло. Помістив пакети в корпус, розмістив балансир, кнопку збоку. При включенні вмикається балансир. Епоксидкою трохи залив те, що власник повирізав. Напруги зараз по пакетам такі. Коли балансир вмикає кнопкою, засвічується світлодіод на самому балансирі, який показує, що балансир працює. Ще, я думаю, цей акумулятор трохи попрацює, але от, зверніть увагу, саме на такі акумулятори не варто купувати. Є більш-менш нормальні акумулятори, заводські, в корпусі, на призматиках, на нових призматиках, але от ті, які на пакетах йдуть, то ті не варті уваги, ну принаймні на пакетах, які були у використанні. Складно сказати, які саме йдуть на пакетах вживаних, але дивіться огляди, якісь відгуки і вже виходячи з них, робіть свій вибір. Стосовно економічної доцільності такої переробки, от як я робив, вибирав пакети, наприклад, хтось захоче звернутися до мене там, чи до якогось іншого спеціаліста, це просто економічно не варте того. Тому що витрачений час, він коштує більше, ніж вартість цього акумулятора, залишкова вартість, тих половина ємності і пакети, які відпрацюють ще невідомо скільки циклів, може 200, 300, може 500 циклів, невідомо, а може і 100 циклів.
Тому такою переробкою можна займатися тільки для себе, коли є тестер ємності типу Atorch, хоча б якийсь зарядний пристрій, щоб можна було зарядити акумулятори. І маючи вільний час, можна перебрати акумулятор і ще трохи він попрацює. І декілька слів висновки стосовно цього акумулятора. Власник винен в тому, що він неправильно відкалібрував напруги, почав лізти туди, не до кінця розібравшись, не помірявши напруги фактичні на пакетах. Але єдине, чому він почав лізти туди, тому що акумулятор погано працював. Він рано відключався по перезаряду, по перерозряду, він не тримав свою ємність з початкового рівня. Скоріше за все, пакети порозбігалися по напругам, був великий саморозряд. Пасивний балансир не виконував свою роботу, і тому власник намагався щось відкалібрувати, щоб акумулятор довше працював. І через те, що акумулятор зібраний на вживаних пакетах, які мали різну ємність по різних групах, я думаю, через це він і погано працював. Тому вина власника трошки і є, що він неправильно відкалібрував, але в першу чергу все-таки, я вважаю, винен саме виробник акумулятора через те, що він використав вживані пакети, а власник то вже в другу чергу. Якби власник не поліз всередину, ці пакети би 4 не надулися, і, можливо, їх би можна було використати, перебравши ємність по-іншому і отримавши більшу ємність, ніж зараз. Не 55 Ах, а там, наприклад, 80. Напевно, все в цьому відео. Дякую всім за перегляд і гарного дня!